А на моєму уявному годиннику черговий випуск довкола ботанічних новин і ми припинимо пусту болоканину і почнемо новини просто зараз. Літо скінчається сьогодні не так спекотно, як завжди, і тому я дуже турбуюся, що не встиг вам розповісти новину про синьо-зелені водорості, які можуть жити без води. Точніше, вони живуть з водою, але дістають її просто з каменя. У таку спеку обожнювання гідроксиду водню досягає свого апогею. Вода, особливо в охолодженому стані, стає об'єктом бажань багатьох живих істот, але не всіх. Не варто всіх зачесувати під один гребінець, особливо якщо мова йде про угруповання неймовірних ціанобактерій. Ці мікроорганізми живуть всередині гіпсових порід, пустелі Атакама. Вода в ці суворі краї заходить в гості вкрай рідко. Але ці анобактерії вирішили не чекати на постачання вологи від скупих хмар чи місцевої служби водоканалу. Вони дістають її просто з кристалів гіпсу. І якщо вам здається, що чавити фреш з мінералів це марна справа. Вам це лише здається. Купіть собі потужніший блендер нарешті. Насправді, істоти в безводних умовах не дивина. Ми колись в прямому ефірі на сторінці природничого музею воскрешали плаунок, який сухої кульки став зеленою живою рослиною. У посушливих умовах, де води менше ніж на кращих екскурсіях природничого музею, були знайдені ціанобактерії, актинобактерії, протеобактерії та навіть загадкові представники групи Хлорофлексія. Найчастіше вважалося, що ці екстремали повністю повісили на цвях свої потреби води, помістили зуби на полицю та мужньо тримали удар посухи. Але була одна дивна деталь: бактерії, які грішили заняттям фотосинтезом, часто оселялися всередині гіпсу. Вмуровувати себе в камінь це взагалом не найкраща ідея. Звісно, панцир мінералу захищає від несприятливих умов, але й зменшує доступ світла. Не дивно, що виникла підозра про приховані переваги скромників, які занурили себе у гіпсову ванну. Але нещодавно колектив дослідників, який очолив Девід Айлус з Каліфорнійського університету, показав, що без'ядерні бідосі з пустелі атакама в чилі беруть та й забирають з гіпса воду. Сам мінерал при цьому втрачає свої молекули води, перетворюючись на ангідридну бліду тінь колишньої величі. Ціанобактерії, хрокок, через таку суперсилу можуть виживати в умовах, які вважаються непридатними для існування живих організмів. Мінімальні. Показники відносної вологості заганяли науковців у стан здивування, але ніяк не обмежували волю до життя мікроорганізмів. Тому не дивно, що саме цих майстрів виживання взяли в космос, де в спеціальному модулі вони існували в камері поблизу МКС, стійко переносячи випромінювання, відсутність кисню та перепади температур. Науковці зійшлись на думці, що ці ціанобактерії, хоч зараз саджай в Теслу та запускай на Марс, щоб вони його потихеньку колонізували. Але оскільки на червоній планеті мафів з продажу бутильованої води не видно, то лишалося відкритим питання про отримання вологи цими поселенцями. Але найдивніше, що відкритим лишалось питання і про отримання вологи ними на землі. Але підказку до цієї загадки надало дослідження гіпсів у пустелі Атакама. У самому гіпсі зберігається 20,8% води. Під час нагрівання її можна вивільнити. Можливо, ціанобактерії змогли таки розтопити камінь-породи, яка не дуже асоціюється у нас з кухликом прохолодної води. Вчені здійснили рентгеноструктурний аналіз, і справді виявилось, що бактерії сидять виключно на ангідриті, а на голому гіпсі їх не знайдеш. У лабораторному експерименті, де мікроорганізми вирощували на гіпсовому субстраті за різних режимів зволоження, ангідрит утворився лише за сухих умов. Виявляється, що впоратись з гіпсом, ці анбактерії виділяють довкола себе плівку з органічними кислотами, яка потихеньку руйнує гіпс. Колонія використовує вивільнену воду і далі ще активніше виділяє біоплівку. Здається, ці мікроорганізми суттєво розширили діапазон. Для пошуку умов придатних для існування життя, доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха і час підбирається з обережністю звіра. Можливо, нам би теж не завадила така суперсила, як у ціанобактерій, адже цей та й більшість минулих років видалися надзвичайно спекотними. 2019 рік був одним із трьох найгарячіших років за часи кліматичних спостережень. Середньорічна глобальна температура в минулому році була приблизно на пів градуса вище середньої за період з 1981 по 2010 роки. Такі дані були оприлюднені у свіжому щорічному звіті про стан клімату 12 серпня. Глобальна концентрація парникових газів в атмосфері теж зросла до рекордних майже 410 частин на мільйон у 2019 році, що в свою чергу призвело до рекордної кількості дуже спекотних днів. У 2019 році також було зафіксоване друге рекордне значення середньої температури морської поверхні. Гарячіше було лише у 2016-му, коли свої права на морі качав примхливий хлопчик Ельніньо. Незважаючи на те, що причин сумніватися в тому, що минулий рік був гарячий, немає, його точний ранг залежить від використованого набору даних. Згідно даних організацій NOAA та NASA, 2019 рік був найгарячішим роком з тих пір, як почалися записи в 19 столітті. Але метеорологи Великобританії, які проводять незалежність, Незалежні вимірювання клімату інтерпретують минулий рік як третій за гарячістю після 2016 та 2015 років. Але незалежно від того, чи довіряєте ви британцям чи американцям, відповідно до їхніх наборів даних, шість найтепліших років за час метеорологічних спостережень сталося. За останні 6 років, ось так. Але 2020 рік не проти теж вірватися до цієї статистики. Температура 54,4 градусів за Цельсієм була зафіксована в долині смерті на сході Каліфорнії 16 серпня. Якщо це вимірювання підтвердиться, це буде найвища температура повітря, яка спостерігається на землі за більше ніж століття. У 2020 році спекотно не лише від температури, а й від пандемії COVID-19. Про COVID-19 говорити складно. Адже абсолютна більшість мешканців планети є відомими експертами з поширення коронавірусних інфекцій. Часто можна зустріти думку про відсутність імунітету до вірусу збудника цього захворювання. Проте минулого тижня світ побачив препринт статті, яка є першим прямим доказом того, що антитіла проти нового коронавірусу захищають людей від повторного ураження. Після вірусної інфекції імунна система утворює нейтралізуючі антитіла, які можуть атакувати вірус у разі наступного вторгнення спутника в організм. Але до цього часу не було досліджень, які б показали, чи можуть такі антитіла захищати людину від реінфекції sars cov 2 Олександр Гренінгер з медичної школи Університету Вашингтона в Сіетлі та його колеги дослідили екіпаж рибальського судна в США на наявність SARS-CoV-2 та антитіл до нього. Перед відправленням корабля дослідники протестували 120-122 членів екіпажу та виявили, що всі вони мали негативні результати тесту на sars cov 2 але незабаром після відправлення на кораблі спалахнуло захворювання. Тестування після плавання показало, що 104 члени екіпажу були заражені. Серед них не було жодної людини, яка б мала антитіла проти SARS-CoV-2 до плавання. Однак усі троє членів екіпажу, які мали такі антитіла перед від'їздом, уникли зараження. На жаль, не можу, бо не хочу. На жаль, не ковідом єдиним, і в нас з'явився привід поговорити також про малярію. У боротьбі з малярією важливою віхою було отримання речовини Артімізіну на основі полину однорічного. Але нашому успіху у протистоянні з малярійним плазмодієм загрожує резистентність, яка розвинулася у збудників у Південно-Східній Азії. А тепер про подібну загрозу повідомляють з Руанди. В Азії стійкість до лікування артимізиніном була пов'язана з різними мутаціями у секції геному, яку позначають К13 у плазмодіум фальціпарум. Алін Увімана в біомедичному центрі Руанди в Кігалі дідє Менарт з Пастерівського інституту в Парижі та їхні колеги виявили мутації К-13 у паразитів плазмодіум фальципарум, зібраних у людей з симптомами малярії в Руанді. Команда науковців вирішила відтворити цю мутацію на звичайних збудниках малярії і вони стали стійкими до лікування артемізеніном. Однак терапія малярії, яка базується на поєднанні артемізаніну з іншими препаратами, все ще успішно лікує людей в Руанді, заражених плазмодіум фальціпаром, включаючи нововідкритих плазмодів з мутаціями у К-13. Дослідники припускають, що інші препарати допомогли інфікованим одужати. Генетичний аналіз свідчить про те, що паразити з мутацій не прибули з Азії, а виникли незалежно в Африці. На противагу цьому мутації, які робили плазмодіум фальціпаром стійкими до лікування малярії хлорхініном, схоже, справді поширились в Африку з Азії, що стало причиною мільйонів смертей, перш за все, дітей. У літні вечори ми часто перетворюємось на ентомологів мимоволі. Досліджуємо та знаходимо комарів на кожному вільному клаптику тіла. Ці вампіри, хоч і відображаються в дзеркалах, але іноді знайти генератора нестерпного писку в темній кімнаті, це задача для супергероя. Цілком можливо, що кровососних комах у нас приваблює не так кров, як постійна наявність води в людських поселеннях, навіть у найсухіші місяці. Ці всі стародавні рекламні кампанії, про не дай собі засохнути, зробили чорну справу. Лише деякі з більш ніж трьох тисяч видів комарів спеціально шукають кров людини. Але цих кількох гурманів вистачає з головою для поширення захворювань, які вражають близько ста мільйонів людей щороку. Щоб з'ясувати причини еволюційного походження прихильності комах до крові людини, Лінді Макбрайт та Ной Роуз з Пристонського університету у Нью-Джерсі та їхні колеги влаштували експеримент. Вони спіймали єгипетських або жовтолихоманкових комарів Едос Єгипті з 27 окремих популяцій по всьому ареалу виду. Цей вид комарів ще той біологічний терорист, який спеціалізується на перенесенні дуже неприємних подарунків бонусів до свого укусу. Вірусів збудників жовтої гарячки, ДНГ, багатьох інфекційних тропічних хвороб, і вірусу зіка. На відміну від наших ріднесеньких комарів, цей вигодит з Африки, який зараз пристосувався до всіх тропічних та субтропічних регіонів світу, має білі плямки на кінцівках та черевці. Дослідники помістили голодних самок у коробки з двома виходами. Один пропонував запах людини, а другий запах або живої морської свинки Кавія Порцелус, або перепілки котурнікс – котурнікс-котурнікс. На відміну від комарів, які були байдужими до людської крові, ті, які шукали її спеціально, походили з густонаселених районів з довгим, жарким сухим сезоном. Дослідники підозрюють, що вода, яка накопичується в різних водоймах у межах населених пунктів, стала ключовим фактором такої нав'язливої прихильності цих комах до наших скромних персон. Проведений науковцями генетичний аналіз свідчить про те, що прагнення споживати людську кров у цих тварин виникало лише один раз. Автори припускають, що сучасні швидкі темпи урбанізації в Африці стануть причиною еволюції комарів та переходу їх на харчування масовим та доступним продуктом людською кров'ю, я не лютий, не бачений звір. Я простий український вам. Я шукаю тебе. Є речі, явища, культури, про які швидко забувають. А є люди, про яких пам'ятатимуть вічно. І сьогодні у нас буде два таких персонажі, оскільки у серпні ми святкували їхні дні народження. На початку серпня ми святкували день народження фітосоціологічного лінея Жозіаса Брауна Бланке. Він народився 3 серпня 1884 року в місті Куру Швейцарії і від народження мав лише першу частину прізвища, з яким увійде в історію. Через тиск сім'ї він розпочав кар'єру працівника банку, а у вільний час досліджував Флору Альп. Його хобі було надзвичайно успішним, тому він отримав посаду асистента маститого ботаніка того часу Едуарда Рюбеля. Але без університетської освіти викладання та серйозна наукова робота на батьківщині йому світили не більше ніж Чорна Діра. Жозіас покидає Швейцарію та оселяється у Франції, де зустрічає Габріель Бланке, яка стане його дружиною та подарує другу частину прізвища, яким геоботанік і буде підписувати свої наукові праці. У 1915 році Браун Бланке захищає свою дисертацію, у якій представив результати дослідження рослинності південної частини гірського хребта Севени. У 1930-му він засновує міжнародну станцію Альпійської Середземноморської рослинності у Монпельє. Її директором він буде до кінця свого життя. Оригінальна назва установа мала стильну абревіатуру Сігма. Тому наукову школу та розроблений жозіасом та його колегами метод класифікації рослинності частенько називатимуть сигматизмом. У 1948 році Браун Бланке засновує та очолює журнал Вегетатіо, який стане міжнародною трибуною для бурхливих досліджень з класифікації рослинності Центральної Європи. Його науковий доробок був визнаний золотою медаллю лондонського товариства Лінея у 1974 році. За 6 років після цього, 20 вересня 1980 року, Жозіас Браун Бланке помер у місті Монпельє. За допомогою рідних він працював над дослідженням до кінця життя, навіть втративши слух. Браун Бланке вніс величезний вклад в розвиток методів геоботанічних досліджень. Він розглядав рослинність як континуум та наголошував на штучності систем його класифікації. Але жозіас розробив оригінальний еколого-флористичний метод, згодом розвинений і доповнений. Він полягав у виконанні описів усіх рослин на пробних ділянках, врахуванні екологічних умов та об'єднанні цих угруповань, перш за все, за подібністю флористичного складу. Цей Метод швидко завоював популярність у значній частині Європи та став провідним, але не на теренах Радянського Союзу, де панувала домінантна система класифікації, яка звертала більше уваги на види із значним проективним покриттям у ярусах рослинності. Але згодом у кінці 80-х років ХХ століття екологофлористична класифікація відновить свої права і там, подекуди з кон'юктурними боями. Зручна та важлива для збору геоботанічних даних система Браунбланке активно використовується і зараз. Вона важлива тепер не лише для цілої класифікації, а й для дослідження екологічних умов, структури та охорони оселищ. Що є найкращим вшануванням доробку Жозіуса Браун Бланке. Я став кращим ботаніком на цій планеті. Якщо ранок ви починаєте з того, що заходите в пошуковик, погуглити якусь дичину на кшталт розмір зубів дейнозуха чи кількість тичинок у картоплі, то ви 19 серпня, мабуть, помітили дудел, який вшановує Юліуса Лотара Майера. Сам герой не лише ніколи не використовував Google, а й своє перше ім'я, не даючи перевагу другому. Він народився якраз 19 серпня 1830 року, отримав найбільшу відомість тим, що був одним із перших науковців, які пропонували створення періодичної системи хімічних елементів. Спочатку він упорядкував їх за ступенем окиснення, а у 1864 році розташував 28 хімічних елементів відповідно до їхньої валентності. Він опублікував свою класифікаційну таблицю елементів у горизонтальній формі та вертикальній. Паралельно з німецьким чином над цією ж проблемою працював Дмитро Менділеєв. У 1869 році Дмитро Менделєєв опублікував періодичну таблицю всіх відомих на той час елементів. Пізніше він передбачив кілька нових елементів для заповнення таблиці та виправив деякі атомні маси. Через кілька місяців Майер опублікував статтю, яка включала доопрацьовану версію своєї таблиці 1864 року. Але тепер вона містила практично всі відомі елементи. Маєр самостійно розробив свою більш повну періодичну таблицю. Але визнав пріоритет Манділеєва у роботі Майера. Також було графічно показана періодичність елементів. Як і Менділеєв, він також передбачав існування невідкритих елементів, але на відміну від Дмитра, не наголошував на цих прогнозах і не пропонував деталей їхніх фізичних та хімічних властивостей. У 1882 році Лондонське королівське товариство присудило золоті медалі Деві за їхні періодичні таблиці. Спільно Менділеєву і Майєру. У деяких країнах на дні народження влаштовують справжні феєрверки. Але всім відомо, що найкращий феєрверк це той феєрверк, який влаштовує наше магнітне поле. Це полярне сяйво. І виявляється, що його можна фіксувати не лише за допомогою фотоапаратів. Схоже, що сейсмометри на алясці вимірюють не лише тремтіння землі. А й сприймають сигнали від мерехтіння північного сяйва. Північне та південне сяйво це наслідки роботи магнітного щита планети, який спрямовує заряджені частинки Сонця до полюсів. Там вони зіштовхуються з атомами та молекулами в верхніх шарах атмосфери, збуджують їх не менше повідомлення про прийняту до другу статтю, та змушують світитися, як від усвідомлення того, що сьогодні весь день можна присвятити науковим дослідженням. Геофізики використовують камери та спеціальні пристрої для запису світлового шоу полярного сяйва. По-перше, це красиво, а по-друге, ці спостереження використовуються для моніторингу за прибуттям сонячних частинок. Карл Тейб з університету Аляски Фербенкс та його колеги встановили, що в три зимові ночі з 2017 по 2019 роки. Сейсмометр у Покерфлет, штат Аляска, зафіксував сейсмічні сигнали, викликані магнітними коливаннями в небі. Пошук фотографій з цієї місцевості показав, що північне сяйво справді було особливо яскравим у ці ночі, тому сейсмометр виявляв коливання магнітного поля Землі, пов'язане з надходженням великої кількості заряджених сонячних частинок. Автори дослідження говорять, що мережа з понад 200 сейсмометрів на алясці може бути використана для фіксації активності полярного сяйва. Шкода, що через ганебну відсутність машини часу ми не маємо змоги сфотографувати викопних істот, але ми можемо, хоча б подивитися на їхні викопні рештки, і так ви здогадалися? Просто зараз перед нами наша майже постійна рубрика викопна рештка тижня. Перед нами єдина відома викопна рештка Сагарія Цілінтана. Цей представник, покрити насінних, був знайдений на теренах Італії у відкладах віком 105-109 мільйонів років. Довжина шматка пагона, який потрапив у геологічний літопис 8 сантиметрів. Точно сказати, до якої родини ця квіткова істота належить складно, але за багатьма ознаками вона споріднена з жовтецевими. Рананкуляція цей випуск і так перенасичений різноманітними страхіттями, але ми додамо до цього переліку ще одне: згадаємо про вибух у Бейруті. Вибух в порту Бейрута забрав життя щонайменше 220 людей, призвів до поранень понад п'яти тисяч, а свої оселі втратило 300 тисяч жителей. Влада Лівану заявляє, що вибух 4 серпня спричинило 2750 тонн аміачної селітри. Хімічної сполуки, яка зазвичай використовується як сільськогосподарське добриво, зберігалося це добро у портовому складі понад 6 років. Розслідування, яке проводиться в зв'язку з трагедією, попередньо вказує на те, що вибух спричинив. Пожежа поблизу. Вибух у Бейруті став одним із найбільших випадкових вибухів аміачної селітри. Він був настільки потужним, що його почули за 200 кілометрів на Кіпрі, але все ж відомі кілька випадків, коли в повітря злітало значно більше нітрату амонію. Аміячна селітра є дешевою, і, звичайно безпечною в використанні, але і зберігання може стати проблемою. З часом добриво поглинає вологу і ущільнюється, коли велика кількість ущільненої аміячної селітри піддається сильному нагріванні, це може викликати вибух. Для Лівану вибух став катастрофою ще й тому, що країна одночасно намагається впоратись з пандемією коронавірусу. Та економічною кризою лікуванню поранених перешкоджали пошкодження лікарень а вибух знищив знирносховища та значну частину порту Бейрута. Використання супутникових знімків для біологічних досліджень давно звична справа, і нещодавно чергове дослідження науковців скористалося надбаннями космонавтики та виявило вісім раніше невідомих колоній імператорських пінгвінів. Це відкриття збільшує відому кількість цих тварин на 5-10%. Ці птахи мешкають на морській кризі та ділянках берегової лінії Антарктиди. Такі середовища існування перебувають під загрозою через. Зміни клімату, тому вчені не множать ці цифри на 0,88, а працюють над повним переписом імператорських пінгвінів, щоб оцінити, як може змінитися популяція птахів. Пітер Фретвелл та Філіп Тратан в Британському антарктичному центрі використовували супутники Європейського космічного агентства sentinel 2 для пошуку темних плям льоду, який стає темним через щедре підфарбування. Пінгвінячими екскрементами науковці за такими слідами життєдіяльності виявили вісім раніше невідомих колоній пінгвінів, розташованих по периметру континенту. Одна була на морській кризі, замерзлій навколо айсбергів далеко від берегу. Використовуючи супутникові знімки, автори також відшукали три колонії, про які повідомлялися у 1960-х 80-х роках, але з тих пір підтверджень їхнього існування. Не було ці дані доводять загальну кількість колоній імператорських пінгвінів до 61, Багато з яких розташовані в оселищах, які можуть невдовзі зазнати стрімких перетворень через зміни клімату. Який випуск без суперечок, і сьогодні у нас вірусологічна суперечка, яка стосується назв збутників захворювань вірусів. Вірусологи влаштували запеклу суперечку щодо назв видів. Ряд науковців виступають за впровадження стандартизованої системи найменування, але дехто каже, що підмітати підлогу в квартирі, у якій почалась пожежа, це не дуже актуальна задача. Так, вони кивають в бік пандемії. Зараз вірусологи називають види вірусів кількома способами, часто на основі того, де знайдений вірус, у залежності від видів тварин чи рослин, у яких він виявлений, чи хвороб, які він викликає. Багато вчених наполягає, що так не годиться, і потрібний чіткий кодекс з правилами для назв: міжнародний комітет з питань таксономії вірусів. Орган, який здійснює нагляд за найменуванням вірусних таксонів, запропонував систему назв, яка буде винесена на голосування у жовтні. Якщо система буде впроваджена, це може змінити наукові назви більш ніж 6500 відомих вірусів. Очевидно, що добре і правильно мати стандартизовану класифікаційну схему для найменування видів вірусів, оскільки нинішня система є абсолютно хаотичною і є суцільним жахом для тих із нас, хто регулярно. Ідентифікує нові віруси, говорить Едуард Голмс, вірусолог в Університеті Сіднея в Австралії. Але ці ініціативи навряд чи можна кваліфікувати як невідкладні порівняно із глобальною пандемією, говорить він. Дослідники вважають, що зараз ідеальний час для такого кроку за останні 15 років спостерігається лавина виявлення та опису нових видів вірусів завдяки технології розшифрування ДНК та РНК. Вірусологія вступає в золотий вік відкриття вірусів. Настав час розгрібати завали прочитаних вірусних геномів. Дебати відбуваються на тлі дискусій щодо іншого питання назв: як класифікувати десятки тисяч геномів SARS-CoV-2, вірусу, який викликає COVID-19, Цього різноманітного добра насеквенували по всьому світу, але як інтерпретувати ці дані, поки що не дуже добре зрозуміло. Групи еволюційно споріднених вірусів одного і того ж виду часто описуються як лінії, важливо відстежувати їх у випадку появи мутацій, які роблять вірус більш інфекційним чи небезпечнішим. Міжнародна комісія встановлює правила лише до рівня виду, але Голмс та інші вірусологи, незалежні від міжнародної комісії, запропонували метод надання назв лініям SARS-CoV-2. Наразі єдиними вимогами до назву виду вірусів є те, що її треба курсивити та писати перше слово з великої літери. Назва має бути однозначною та не дуже довгою. Але скажіть це томейто curl айдонезія virus, індонезійському вірусу кучерявості листків помідорів. 3 грудня члени виконавчого комітету таксономії вірусів опублікували статтю, в якій запропонували новий формат, у якому назви видів обмежуватимуться двома словами. Першим словом назви був би рід, який би закінчувався на вірус. До одного роду варто відносити групу видів, що мають деякі загальні характеристики. У статті пропонуються три варіанти другого слова назви. Варіант перший. Завжди використовувати латинізований термін відповідно до аналогічних правил для названня біологічних організмів, таких як Homo sapiens. Другий варіант використовувати цифри або літери як альфа-коронавірус 1, а третій спосіб застосовувати будь-який набір символів. Таким чином існуючі назви будуть зведені або до одного потенційно латинізованого слова, або до числа чи літери. Стаття виникла в результаті багаторічних обговорень та закликала спеціалістів надати зворотній зв'язок до 30 червня, до прийняття рішення на наступному засіданні комітету у жовтні. Потім це рішення буде поставлено на голосування перед всіма членами міжнародної комісії таксономії вірусів. Але кілька вірусологів кажуть, що ця стаття не викликала потрібний резонанс, адже всі були зайнятими різними дослідженнями аспектів спалаху коронавірусу. Австралійське вірусологічне товариство, яке представляє близько 700 членів в Австралії та Новій Зеландії, надіслало свій лист на адресу міжнародної комісії з таксономії вірусів 4 липня. Ми вважаємо, що 2020 рік, рік covid 19 не є підходящим часом для проведення серйозних змін в назві видів вірусів. Наші члени займаються нагальнішими завданнями, і багато хто не встиг належним чином розглянути ці номенклатурні пропозиції. Йдеться в листі. У відповідь на занепокоєння з приводу термінів, президент міжнародної комісії таксономії вірусів Ендрю Девісон, вірусолог з університету Глазго, Великобританія, каже, що розгляд пропозицій є у порядку денному вже понад два роки. У своїх листах ряд вірусологічних спільнот заявляють, що вони виступають проти ідеї використання латинізованих назв. Тому що це вимагатиме від вірусологів вивчення латинської граматики, але насправді єдиним важливим правилом, яке варто було б вивчити, це додавати до будь-якого слова в назві виду латинський суфікс. Для цього певно знадобиться справді п'ятирічні курси суворового штудіювання. Разом з тим латинізовані назви також були б універсальними, не вимагаючи перекладу в документах та статтях. Вірусологи менше б'ють горщики з нагоди нагальної потреби в узгодженості в назві багатьох ліній SARS-CoV-2, які маркуються у спеціальному порядку. Ми очевидно матимемо більш ніж 100 тисяч розшифрованих повних геномів SARS-CoV-2, що є приголомшовою цифрою. Очевидно, що важливо придумати просту, раціональну та широко прийнятну схему для класифікації всього цього різноманіття, каже Гомс. Він та його колеги запропонували динамічний метод, який визначає пріоритетність іменування ліній, що викликали епідемію. Лінії вірусу будуть позначені як активні, непростежені або неактивні, залежно від того, як давно вони були виділені та як швидко вони поширюються зараз. Цей метод був описаний у Nature Macrobiology 15 липня і здається, отримав підтримку серед вірусологів. Команда також розробила онлайн-інструменти, щоб допомогти користувачам визначити, до якої лінії вірусів належить той чи інший розшифрований геном. Така система може полегшити моніторинг ліній з унікальними патогенними властивостями, коли вони виникають. Щоб зробити це, я маю розуміти загрози. А от що не викликає суперечок, це наша наступна рубрика фотографія тижня. Перед вами сорт відомий як хуаніо або ж китайський Red Delicious. Перша назва у віковічній містечко, в якому він був. Виведений у 1956 році шляхом гібридизації. У 1965 дві коробки яблук відправили керманич України Мао, але тому ці фрукти були не до смаку. Але зразки, надіслані до Гонконгу, користувалися значним попитом, і це стало початком популярності сорту. Проте на фото незвичайний представник Хуаніу, а так звані чорні діамантові яблука. Таке забарвлення формується лише в Тибеті, скоріш за все, лише через підвищену кількість ультрафіолету та низькі температури вночі. За слабко перевіреними даними, ціна одного яблука може сягати 9 або навіть 20 доларів за штуку. Він з'явився в результаті секретного експерименту. Американці хотіли створити суперсолдата. Цей ру збиралося використати його як зброю. Але людина Яблоко відмовився грати за чужими правилами. Бути великою і досить таки тупою істотою можна не лише в 2020 році. Раніше гризуни з цим теж чудово справлялися. Неопіблема акресцентіс. і цей вид не може повихвалятися значними розумовими здібностями. Це 80 кілограмовий гризун, родич шиншил, який жив 10 мільйонів років тому, на території сучасної Бразилії. Хосе Ферейра та Леонардо Кербер із Федерального університету Санта-Марія у Бразилії та їхні колеги зацікавились мізками цих тварин, а точніше їхнім розміром. Науковці використали комп'ютерну томографію, щоб зазирнути всередину двох викопних черепів. Для порівняння розмірів мозку між істотами різної ваги вчені використовують показник, який називається коефіцієнт енцефалізації, який показує співвідношення між очікуваним розміром мозку та фактичним розміром мозку для тварин певної ваги. Будь-яке значення менше один означає, що мозок тварини трішки менший, ніж очікувалось. За оцінками команди науковців, мозок неопіблеми як ресценті зважив всього 47 грам. Коефіцієнт енцефалізації однієї досліджуваної особини становив 0,2. Коефіцієнт іншої особини 0,33. Іншими словами, мозок тварини був дуже малим порівняно з розмірами тіла. Навпаки, сучасні південноамериканські гризуни мають середній коефіцієнт енцефалізації вище 1,05. Дослідники припускають, що через те, що Неопіблема стикався з невеликою кількістю хижаків, не було сенсу витрачати ресурси на великий мозок. Ця стратегія не принесла еволюційного успіху гризунам, тому не варто користуватися життєвим кредом Неопіблема. Прокачуйте свій мозок на нашій сторінці в Фейсбук та на нашому Ютуб каналі. Не лишимо цей випуск без нового виду рослин. Тісмія славетний рід мініатюрних рослин, без жодної дрібки хлорофілу у своєму складі, але зі здатністю отримувати поживні речовини від грибів. За останні роки їх відкривають все більше та більше. Кількість тісмій станом на 2018 рік становить вже 85 видів. У свіжому випуску Кібелетін команда науковців під керівництвом Мартіна Данчика з Чехії описала ще одного представника з Сараваку, малазійської частини Борнео. Назвали його Тісмія Мін Тісіма, Тісмія найменша. Ну і справді з гігантськими габаритами 2,5 5 см її баскетбол зась. Хоча назва стосується перш за все дуже дрібних квіток, можливо найменших у роді. У Сараваці рослина знайдена в трьох локалітетах, деякі з них віддалені на відстань у 700 кілометрів. Це нетипово для тісмі, які мають славу вузько локальних ендеміків. Дані молекулярки підтримують самостійність виду та навіть вказують на значну відмінність від окремленої популяції. Серед тісмі вже були випадки, коли те, що визнавали за один вид на різних островах, виявилось таки двома різними видами. Подивимось, що ж буде з тісмія мінутісіма. А на цьому я дякую усім невимерлим видам, які додивилися цей довжелесний випуск до кінця. Бажаю вам гарного дня. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити полекс або великий палець на латині догори обов'язково. Поширити це відео та написати виключно компліментарний коментар. До зустрічі!